У зв'язку з поривом магістрального водогону по вулиці Фестивальній трохи більше, ніж місяць тому, провели ремонтні роботи, через що довелося зняти частину дорожнього покриття автомобільної дороги. Рухавцівок даною вулицею досить жвавий, тож ситуація, яка склалася, викликає невдоволення серед водіїв. Причини, з яких досі не відновлено дорожнє покриття по одній з центральних вулиць міста, дізнавалися в директора комунального підприємства дорожньо-експлуатаційне управління. На сьогоднішній день у нас є така проблема. Наразі маємо таку проблему по вулиці Фестивальна, де близько 60 квадратних метрів пошкодженого асфальтного покриття після ремонту пориву водоканалу. Станом на сьогодні ситуація склалася таким чином. Ми цю яму засипали та уклали щебінь, та зверху поклали асфальтну крошку. Оскільки наразі ми не в змозі придбати асфальт, що значно подорожчав в ціні, відносно попередньої ціни, на яку проводили закупівлі за системою Прозоро. Тож ми не в змозі купувати та не маємо на це права, відповідно до вимог законодавства. Ми розраховуємо провести переговори, можливо, нам все ж виділять близько 20 тонн асфальту, щоб ми мали змогу вирішити це питання. Якщо нам підуть, на поступки питання вирішимо цьогоріч. Якщо ні, то лише весною. На превеликий жаль, раніше ніяк. Спостерігаючи за роботою комунального підприємства ДЕУ, останнім часом помітили масові роботи з облаштування пішохідних доріжок новою тротуарною плиткою за програмою благоустрою. Тож, користуючись нагодою, поцікавились, як просувається робота в цьому напрямку. Ну, була внедрена програма благоустрою. В місті ввели програму благоустрою. Чотири квартали визначили такими, що потребують робіт по тротуарам, заміна плит, заміна асфальтного покриття на тротуарах. Це Тбілісський, Добринівський, Московський та Білгородський. Закінчили роботу в Тбілісському. Наразі закінчуємо роботи в Білгородському з укладанням плит. Вкладаємо нові, замінюємо старі, зламані плити. На жаль, в Московському роботи так і не розпочали. Не зможемо розпочати в цьому році через відсутність фінансування. В цілому було закуплено близько 600 нових плит, котрі ми уклали в більшій мірі – Добринівському та Білгородському. Усього близько 3000 зламаних плит ми замінили цьогоріч на нові. Оскільки на цьому тижні були перші провісники зими, наостанок цікавимось, чи готові в комунальному підприємстві до примх з боку природи і чи не стануть снігопади несподіванкою для дорожніх служб. В цілому сказати, звісно, ми готові. Якщо говорити в цілому, ми готові. Все це прибиратиметься своє час. Маємо лише одну величезну проблему – масове скупчення автівок у дворах, що захаращують простір та заважають своєчасно прибирати сніг. Зазвичай сніг іде вночі, вранці ми починаємо його чистити. Коли автівки ще стоять, через що ми не можемо заїхати у двори. Основні центральні вулиці ми готові прибирати вчасно. Готова й техніка. Цього літа провели ремонт двох поливомийних авто. Готові трактори, начепили ківши на ремонті один з унівимогів інших в робочому стані, як тільки закінчимо і буде повністю готове. Все буде добре, і все, що залежатиме від нас, буде добре.